Где? Грибаем эти. Вот там, да? Крючок где-то. А Коля там, да? Да, но он или с этой стороны, или с той. А твой вот тут где-то? А мой вот тут. Ну, красиво. Только смотри, нормально тянет. Да, вот, я начинаю и иду. Вот. Ну, отсюда. Организаторы соревнований, посвященных Дню энергетика, рады вас видеть всех здесь у нас опять. Я очень благодарен всем за то, что вы, тем, что вы приехали, вы поддерживаете не просто нас, а поддерживаете такой вид спорта, как спортивно ориентированный. Я желаю вам, чтобы вы сегодня провели удачно старт, чтобы дистанция у вас складывалась, чтобы вы получили массу эмоций положительных. Конечно, в этом году все тяжелее и тяжелее с финансами, но ничего, как-то выкручиваемся, собственно, мы собираемся для того, чтобы отдохнуть. Нет, давайте все, хватит. Підходь, дивись. Ні воно. Та що ж таке? Нет компаса, да? Есть. Здрасте. Что вы тут делаете? Много насобирали? Так, не ругаться. Не твое, не твое. Привет, Одесса. 65-е?
Тетя. Да точно. Ваши. Так, сделал, видишь, отметился. Нашли 12-е? Да, нашли. Молодцы. Они вот так спрятали в елках еще. Змея. Ух ты ж, вот справа которая. Справа? От меня. От тебя. От меня. Так, красиво. Чик. Красота. Начинаем группа Open. Трофимова Таня, Кондратенко Олег, Николаенко Светлана. Первая названа последней. Трофимова Таня. Вот. Так, улыбочку. Нагороджується Волощук Анастасія третя, Колесник Женя друга і Носенко Віка перша. Так, улыбочку, дівчонки. Собчук Ваня третій. Горашко Володимир другий. Головін Стьопа перший. Прошу. Перше Жуненко Настя. Друге Мохова Христина. І третє Панкова Настя. Всі сюди. Матін Фатей другий. Захарченко Олексій перший. Команда яка? Второе место. Одесса. Одесса. Одесса, мой город. Мальчик, смотри сюда. Ну, красиво. На первом месте мальчик, смотри сюда. Дівчинка 14 років. Дівчатка 14 головою. Перше місце Сухорукова Ганна, друге місце Зарудня Дар'я. Що, опять Кропивницький? Этот Геращенко з людьми що достав. Гончарук Владислав, другий. Давидов Ярослав, перший. Оу! Так, Свідницький, Алім Півжноукраїнський, молодець. Гончарук. Алім Півжноукраїнський. Молодець. Ярик, ти звідки? Дер? О, поздравляю. Так, 16 років дівчата. Третє місце Параскева Ніколета. Друге місце Овчаренка Ліля, цю я знаю. Сударева Олеся. Якесь прізвище знайоме. Сударева Олеся. Перша. Перша? Так. Це ти, мабуть, звідти. Рикін Микита, третій. Габлюк Євген, другий. Граждан Микита, перший. Так, а ти звідти?
21, які не еліта, але їм 21. Нагібіна Юля, 3. Чекан Олеся, 2. Романова Марина, 1. Девочки, давай! Несленко Михайло, 3. Фомічов Анатолій, 2. І Фокін Артем, 1. Цимба Оксана, 3. Драгой Оля, 2. Капара Олена знову 1. Поздравляю. Дякую. Остапенко Сергій. Діма Афонов, 2. Скрипка Олександр, 1. Жіноча категорія 45, вибачаю. 3 місце Мельникова Тетяна. 2 місце Чекан Ольга. 1 місце Наташа Пашко Щербатюк. Ч-45 Ляблін Віктор. Магуренко Віктор, 2. Геращенко Валера не победит. Валера, молодец. А пакетик? Ты хочешь все? Власюк Євгенія, 3. Краснянська Таня, 2. Гавриленко Лідія, 1. Южноукраїнська атомна надійний джерело енергії на півдні України. А Бакін Микола Олегович. Бакін Сергій. Це Київ. Бакін Сергій, 2. І Нагібін Ігор, 1. Тепер ветерани першої гільдії. Ж-65. 3 місце Погорляцька Лариса. 2 Погодіна Алла. І 1 Марімович Наталя. Тільки 65. 3 Євтюв Олександр. 2 Кришнов Анатолій. 1 Безручка, непобедимый Безручка. Непобедимый Безручка. Пакетик, все на Безручка, Южноукраинская атомная станция. Ну, про электроэнергию еще скажи, Коль. Света, посмотри сюда. Григорий опять не может уехать просто с палочкой. Он уезжает за медалью за 2 место. Жерстюк Олег, 1. Кропивницький. Я вас вітаю! Я хотів, щоб ви бігали, і бігали, і бігали. Так, ура! Є спас. Молодці, команда. Молодцы, 2 место. Так, пакетики і ручки. Надійне джерело електроенергії на півдні України, Южноукраїнська атомна станція. Бажаю вам щастя, здоров'я. Так, акуратні дівчонки. 21. Єгор Петренко, 3. Волков Олександр. 2. И Фомичев Иван приехал и забрал медаль. И несмотря на то, что первые места увозят с Южноукраинска, мы рады вас видеть на нашій гостинній землі. Ура! Ми прапор маємо пустити, гімн заспівати. Гімн Побажати успіхів. Оля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля.